через дві хати, там взагалі влетіло прямо, снаряд влетів прямо у хату. Нас дуже страшно. І далі по сусідству там взагалі... Жінки чекають на видачу гуманітарної допомоги та обмінюються останніми жахливими враженнями. Якщо буде обстріл, вже знають, куди бігти. Адже по селу гатять і вдень, і вночі. Позапрошлу ніч у час почали, потім без 10 час, потім у півтретього, а потім у 5 часов. Оце страшні і ось очки по сусідству снаряд упав, а я ж рядом. Вчора вдарили саме в момент, коли роздавали гуманітарну допомогу. За офіційною інформацією, троє людей загинуло, 7 отримали поранення. На щастя, тільки один пацієнт був вкрай важкому нестабільному стані, який потребував госпіталізації на ліжку інтенсивної терапії. На жаль, цей пацієнт був в стані геморагічного шоку 3, але хочу зазначити, на фоні проведеної терапії пацієнт сьогодні з явною позитивною динамікою, він в свідомості, у нього хороші прогнози на життя. Місцеві вважають, що за ними весь час з повітря стежать дрони. Безпілотник літав з самого рання. Уже він літав. Вони вже знали наверняка, що буде тут гуманітарка. Сільський совет приїхав туди, вигрузили. Вигрузили, приїхали на другу точку. І коли вони вже приїхали сюди, то там, на той точці, як почали гатить. Раз, два, три, чотири, п'ять, а потім градом. Ми тут почали ховатися в хаті під дома, а там гатили. Люди знають, що треба їхати звідси, але куди та як кинути господарство, яке будували все життя? Єдине, що дає можливість хоч якось виживати, це гуманітарна допомога. Крупа, консерви, мука, сахар, вода, риба, вода. Ось фасоля, а це крупа, м'ясо. Але перебувати у селі, яке постійно під обстрілами, стає дедалі небезпечніше. Артур Туркін, телеканал МТМ.